Володимир Зеленський наклав вето на законопроект про примусову хімічну кастрацію за зґвалтування та розбещення неповнолітніх. Про це стало відомо з інформації у картці законопроекту на сайті Верховної Ради. Зокрема, там зазначено, що 4 вересня президент повернув парламенту законопроект зі своїми пропозиціями. Законопроект передбачає застосування хімічної кастрації у разі зґвалтування особи віком до 14 років. Примусова кастрація полягає у введенні засудженому антиандрогенних препаратів, які складаються із хімічних речовин. Вони мають знизити сексуальну активність. Примусова хімічна кастрація не застосовується до осіб молодших 18 років і старших 65. А Кабінет міністрів повинен створити публічний реєстр осіб, засуджених за зґвалтування неповнолітніх.